кілька років назад я знайшла щоденник оцей чоловіка Романа, щоденник за 6 клас, 91-92 роки. І ну, я розумію, чого мій чоловік одразу зібрався і пішов на війну. Тоді він ще писав. Це школяр, шестикласник писав. Так, слава Україні! Цей шкільний щоденник для Галини Кравцової став сімейною реліквією і згадкою про чоловіка Романа. Каже, коли у 2014-му прийшла повістка, він зібрався миттєво. Він нічого мені не сказав, що він взяв там, найнеобхідніше, пішов, я вже в військкоматі дізналась, він з військкомату зателефонував мені, що він готується до відправки. Ми побачились біля військкомату, я йому передала речі, які встигла зібрати. Служити Роман пішов у 93-ю бригаду з Ясківцем. Розповідав дружині небагато. Лише про те, що дуже важко із забезпеченням. Мало їжі, одягу та потрібного спорядження. Він нічого не казав. Він взагалі завжди казав, що все добре, не хвилюйся, ну, все нормально. І я тоді ще була вагітна другою дитиною, тобто він мене і жалів. А це останнє фото Романа, зроблене під Іловайськом. Те, що чоловік перебуває у гарячій точці, Галина довго не знала. Телефоном він заспокоював вагітну дружину, хоча вже знав, що знаходиться за крок до смерті. Одного дня мені позвонив і сказав: «Ти не хвилюйся, каже, тут, може, кілька днів зв'язку не буде». То він мені нічого не сказав, він тільки заспокоїв мене і все. А мамі він зателефонував і теж поговорив і попросив її не ображати мене, щоб ми дружно жили. Тримала зв'язок Галина із матір'ю одного побратима. Від неї і дізналася шокуючу звістку. Одного дня я дзвоню і розраховую почути відповідь, що по-старому. А вона мені вже відповідає, в нас вже, каже, все, у нас вже похорон буде. Тобто вона вже знайшла свого сина в Запоріжжі. Це він в частині? От першою. Я розумію, що вони були в одній машині. Тіла загиблих були сильно понівечені. Навіть рідний брат Романа не одразу впізнав родича. Зрозуміли, що це саме він, завдяки подарунку дружини. Я йому побігла, купила телефон, бо в нього був старенький, і що було, то біле. І я пам'ятаю, що він мені по телефону, тоді спілкувалися, каже: «Я цей телефон білий замалював, бо в окопі видно, воно біле, воно світиться, він чорним маркером його замалював». І тобто по цьому телефону вже на фото упізнали. Коли Галина Кравцова дізналася про смерть чоловіка, жінка була ще при надії. Каже, і з того часу її життя змінилося назавжди. Як зомбі, я мало що пам'ятаю з тих років, от що мене так, тільки якісь моменти я пам'ятаю, я багато років з життя воно вирвані. І я так згадую моменти, як я йду з коляскою, з дитиною, і відчуваю себе зайвою. Ну, тобто люди йдуть парами, люди або в якесь свято, державне, може, або церковне якесь свято, а я йду, чогось я зайвою була. Ну, так я відчувала себе. А от з волонтерами я вже, я почала людям допомагати те, що хотілося. З 2015 року Галина займається волонтерством, плете сітки та допомагає українській армії. Два роки тому зустріла чоловіка до душі, але війна знову розлучила родину. Звісно ж, він пішов на фронт 24 лютого і зараз в полоні. Це Маріуполь, Азовсталь. Нині Галина виховує двох синів, допомагає українській армії та мріє про перемогу. Та про те, коли вся родина знову буде вдома під мирним небом Запоріжжя. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.